Завдяки посиленому складу Провинор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провинор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. У ефірі новини «Єдині головне» – це канал «Ми України». І з вами Людмила Добровольська і Олег Панюта. Наші вітання. І ось які теми ми обрали для сьогоднішнього випуску. Росія не припиняє атакувати житлові райони українських міст. Знов під прицілом Харків, Кривий Ріг, Київ. Десятки населених пунктів. Наслідки ворожих атак покажемо. Помста з неба. Наші фурії наводять жах на ворога у глибокому тилу. Українські дрони ведуть ефективну розвідку, коригують удари артилерії та знищують ворожі війська за десятки кілометрів від лінії фронту. Фінішна пряма американських президентських перегонів. Кому віддадуть голоси наступного вівторка? Чи допоможуть Гарріс зірки Голлівуду, а Трампу – його земляки, за кого вже проголосував Джо Байден? Житлові квартали Харкова вчергове стали ціллю для ворога. Цієї ночі росіяни скинули на місто кілька потужних авіабомб. Вони поцілили будинки у приватному секторі, зруйнувавши та пошкодивши їх. З-під завалів одного витягли тіла 70-річної жінки і двох чоловіків 26 і 25 років. При обстеженні іншого знайшли тіло ще однієї пенсіонерки і ще дев'ятеро постраждалих від удару кабами по харківському середмістю. Пошкоджена обласна лікарня і будівля Держпрому. Сотні вибитих вікон у адміністративних і житлових будівлях. Били прицільно, і Держпром – це перше пряме влучання у об'єкт ЮНЕСКО. І з деталями наша Ірина Антонюк. Ось так виглядає Держпром на ранок після удару. Авіабомба влучила прямісінько в один з під'їздів. Перекриття звисають, шибки вибиті, всередину нас пускають, але ненадовго. Дуже важко оцінити, скільки часу потрібно для того, щоб розібрати тут завали, зібрати вцілілі речі. Прямо зараз, тут буквально кожної хвилини, сипеться вниз розбите скло, викидають розбиті меблі, і роботи тут не припинялися ні на хвилину. Тут працювали десятки офісів. Скільки знищила російська авіабомба, в прокуратурі ще підраховують. Та вибухова хвиля була настільки потужною, що шибки вітрини повилітали і в будинках навпроти вже вдруге за рік. Керуюча аптекою пані Катерина розповідає, тільки навесні замінили вікна після попереднього удару. Сьогодні довелося знову закривати всі фанерою. Але відкрили заклад за графіком. Ну, які часи? В Харкові живемо не перший рік, вже звикли до цього. Тим паче, ну, у нас доволі швидко зреагувала і комунальники, і охорона. Одразу приїхали, оцепили периметр. А це вже кадри пошукової операції у приватному секторі. Його гібридом ракети та планирувальної бомби «Грім-Є-1», куди теж впала російська авіабомба близько 3-ї ночі. Понад 2 години рятувальники буквально по цеглині розбирали завали будинків. Дістали тіла 4 загиблих осіб. Це 2 жінок і 2 чоловіків. Наразі проводяться аварійні рятувальні роботи. Одна жертва удару – пенсіонерка. У сусідньому домі загинула жінка, її онук та його друг, що прийшов у гості з ночівлею, розповідають сусіди. Таких не було, вони недавно приїхали. Ось і судьба. Вони недавно приїхали, чи зимувати, от така справа і вийшла. Будинок Олександра теж не витримав удару і зараз зруйнований вщент. Його родина вціліла, бо ще минулого року переїхали жити на дачу. Ангел-хранитель підказав, що треба їхати, відціляє, і я поїхав. У мерії підрахували, що пошкоджено понад 50 будинків. Зараз всіх відключили від газу і води. Щоб все полагодити і хоча б залатати тимчасово крівлю вікна, потрібно півтижня. Та на сьогодні ніхто зі своїх хат переїздити не хоче. Волонтери роздають потерпілим теплі ковдри, щоб змогли пережити холодні ночі. Тривожно. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Кабами по прифронтових районах росіяни б'ють цілодобово. Із російських Орла і Курська на нас летіли шахеди і безпілотники невстановленого типу. 26 із 48 наша ППО збила, 20 були локаційно втрачені і один полетів додому в Росію. ППО працювала у північних і центральних областях.
Атакувала Росія вночі і столицю. В одному з районів Києва уламки збитого дрона спричинили пожежу у житловому будинку. Також була пошкоджена газова труба, але займання газу вдалося уникнути. Гасили займання і у крамниці. Магазини і кафе вигоріли вщент. Загиблих немає, але постраждали шестеро людей. Із деталями Людмила Гаврилюк. Котре недобрий ранок у столиці. 18-та повітряна атака за жовтень. В одному з житлових районів чутно звуки болгарки та спецтехніки. Усі прибирають наслідки нічної атаки. Росіяни вчергове воюють проти мирного населення і обстрілюють житлові забудови. Попередньо саме сюди впали уламки від ворожого шахеда. Поруч загорілися припарковані автомобілі. Зараз сюди приїхали багато людей. Всі вони допомагають прибирати сміття, вивозити, забирати з проїжджих частин машини, а також заробляти вибиті шибки та вікна. Від уламків шахеда постраждали перші 5 поверхів будинку. В коридорі досі сліди крові і всюди скло від вікон. Пані Галина показує наслідки влучання у своїй квартирі. Вікна всі вибиті, балкон весь вибитий. Вона з чоловіком спали саме біля вікна, коли почули вибух. Ось тут чоловік спав, а я тут. Десь в 4:30 прогримів вибух, а чоловік завжди укривається з головою. І це його врятувало, бо все полетіло на нього. Штора, скло, і він отримав поранення. Для її чоловіка Юрія це вже друга пережита війна і друге поранення. Він дитина Другої світової. Тоді маленьким хлопчиком його поранили в ногу. Це було в дитинстві, 7 років. А це другий раз. Отак. Врятувалися це случайно. Богу слава, що одіяло було на голові, і все сорвалось і на мене. Отак. Ну, трохи пострадав, ну нічого. Згоріли вщент магазини і кафе. Дмитро – власник пекарні. Приїхав одразу, як дізнався про приліт. Була пекарня, хінкалі, хачапурі такі, випічка, торгова точка. Була, нема, на жаль. Зараз він разом з колегами розбирає все те, що лишилося від його бізнесу. Не можу сказати, що саме вціліло, бо немає освітлення. І що працює, що не працює, не знаю. Ну, механіка, самі бачите, що вікна не вціліли, все розгромлено, все зламано. Внаслідок ворожої атаки четверо людей отримали поранення. Одного госпіталізували з травмами ока. Решті медики надали допомогу на місці. Тут жодного об'єкту немає, який має відношення до Збройних сил або органів управління. Через падіння уламків дрону пошкоджена й газова магістраль в будинку. На щастя, витоку газу вдалося уникнути. Людмила Гаврилюк, Михайло Головненко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». У півдні росіяни вдарили із винищувачів 2 ракетами Х-31 по Одещині. І хоча цілей вони не досягли, уламок убив 71-річного чоловіка, який перебував біля моря. У Херсоні від ранку 2 загиблих – чоловік і жінка. Її росіяни поцілили на вулиці, а чоловіка вбило просто на очах його дружини. І ще 8 херсонців поранені. Ворог атакував середмістя і поцілив зупинку громадського транспорту. А перед тим вночі окупанти атакували балістикою житлову триповерхівку у Кривому Розі. Одного чоловіка вбили і ще 15 у шпиталенні. Пошкоджені і 11 навколишніх будинків – лікарня і школа. Завтра у Кривому Розі день жалоби. Спали звук і скло полетіло, у мене от в руку зашивали. Усі сусіди, усі 3 під'їзди, всі поранені на вулиці. Самі вибігли машинально, бо двері винесло. Один пацієнт знаходиться в край важкому стані. Це поранення голови і нижніх верхніх кінців. 3 пацієнтів сьогодні будуть виписані додому. На багатьох ділянках фронту бойові зіткнення тривають просто зараз. Основні зусилля окупантів зосереджені на Куп'янському і Курахівському напрямках. Там вони йдуть на штурми вже більше як півсотні разів. Активно діють росіяни на Сіверському і Покровському напрямках. Збройні сили України відбивають атаки ворога біля Ступочок та Турецька. Це Донеччина. На Харківському напрямку окупанти штурмують наші позиції в районі Вовчанська за підтримки авіації. Активно застосовує ворог її і на південних ділянках фронту.
противник, використовуючи, скажімо так, постійні штурмові дії, вклинився на неглибну, мав частковий успіх і вклинився на невелику відстань, на глибину взводного опорного пункту біля села Левадне. Фактично там це вже кордон з Дніпропетровською областю. Тому Сили оборони України в цьому напрямку вони не пускають ворога. Україна домовилася із Південною Кореєю про посилення обміну розвідданими. Це по результатах телефонної розмови Володимира Зеленського із південнокорейським колегою Юн Сок Йолем. Йшлося про те, що із залученням до російської агресії північно-корейських військових війна вийшла за межі двох країн. І відтепер Київ і Сеул будуть обмінюватися експертизою і посилять контакти на усіх рівнях, включно із найвищим, щоб виробити стратегію дій і контрзаходи у відповідь на активність Пхеньяна. Найближчим часом для координації дій наші країни обміняються делегаціями. Ну, а прямо зараз ми розкажемо вам про те, як на ворога в його тилу наводять жах українські фурії. Це суто наші дрони. Вони коригують удари арти і нищать російську піхоту і техніку за десятки кілометрів від лінії фронту. Як працює цей кошмар окупантів, можна дивитися і дивитися. Марина Асмолова покаже. Збираємо саму конструкцію нашої фурії. Монтуємо крила. Щойно світає, воїни 68-ї єгерської бригади, які боронять Покровський напрямок, готують свій розвідувальний дрон до бойового вильоту. Скажемо так, вона робить максимум, що може. Завдяки українському безпілотнику наші захисники можуть проводити повітряну розвідку. Це вже Донецьк. Та коригувати вогонь артилерії. Фурія має крейсерську швидкість у 65 кілометрів на годину, може заглиблюватись у тил ворога на 50 кілометрів і перебувати у повітрі декілька годин. Чекаємо на команду, будемо починати. Поки чекаємо на виліт, нас пригощають кавою. О, Макс, руки, друзі, це мама, ні. Він перебував, я вже розникало розпрацюю, то ми вже старі воїни, наші знімають. Ми розпитуємо у єгерів, що думають про участь Північної Кореї у війні проти України. Я думаю, що їх будуть зараз маскувати під бурятів, і ну, наче не така кількість людей там залучена. Ну, я думаю, в принципі, це якось не повпливає. Найбільша проблема – це, напевно, їх озброєння. Та, якщо там вірити в статистиці, що там 8 чи 12 мільйонів снарядів артилерійських там різного калібру було поставлено від КНДР, поставлено Росії. Ну, я думаю, що вони не мають таких навичок, да, такі, як же ж там українська або російська армія. Будуть всі вони проходити курс молодого бойця десь в Курській області. Нашу розмову перериває команда терміново підіймати пташку. Все, можемо починати. Вітру майже немає, хмар теж. Ідеальний час для фурії. Дрон злітає за допомогою катапульти. Поки фурія набирає висоту, на екрані бачимо дивовижні краєвиди Донеччини, залиті сонцем. Щодня дивитись на таку красу, все так, якби не війна. Та й не кажіть, якби не війна, то... Ти летим туди до краса, то зараз можу бачити лінію ЛБЗ. Да. Зовсім некрасиво. Через постійні російські удари земля немов решето. Зараз росіяни дуже часто використовують в своїх переміщеннях мотоцикли, квадроцикли і далі все менше використовують броньовану техніку, яку видно ще дуже далеко. Фурія знаходить і ворожу піхоту. В хатку пішов. І техніку. Днями екіпаж фурії виявив біля Новогродівки ворожу БМП. Воїни підбили її, машина почала детонувати. Фурія додає окупантам клопоту. Буханка якась рухається. На трасі, можливо,
Попри те, що дрон-розвідник вдосконалюють розробники, наші воїни кажуть, хотіли б мати більше часу у повітрі, особливо коли коригують вогонь. У росіян це краще виходить, тому що у них там зали літають по 5 годин суперками. Так само про орлани я взагалі мовчу. Там по 10-12 годин вони в повітрі. Вони взлітають там з вечора і тільки вранці сідають. У нас ми зав'язані, умовно кажучи, там на півтори, максимум 2 години. Тому це саме велика проблема. Тому якщо це відео будуть дивитися якісь виробники БПЛА, які літають більше ніж 3 години, будь ласка, номер я вам напишу в коментарях. Завдяки невеликим замірками розвідувальних БПЛА розмірам збити фурію складно, навіть для насиченої ребами армії окупантів. Зараз літаємо над лінією розмежування, де найбільша концентрація ребу і нашого, і наш працює реб, і ворожий працює, але ми бачимо картинку, у нас є керування, тому, в принципі, це дуже гарний показник. Покровський напрямок найважчий за кількістю ворожих атак. Це ми зараз бачимо всі лідери. А тому фурія неабияк допомагає нищити окупантів. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Сьогодні у Рейк'явіку президент України зустрівся із прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Йшлося про подальшу оборонну підтримку України і надходження зброї і техніки із оголошених пакетів допомоги. А ще про тиск на Росію і обмеження російського експорту сирої нафти. Із керівниками урядів Норвегії, Швеції, Фінляндії пан Зеленський говорив про залучення Росією до війська солдатів з Північної Кореї та про можливість підготовки і оснащення бригад Збройних сил України. Однією із тем зустрічі стало обговорення реалізації формули миру і підготовка до другого саміту миру. Ну а з прем'єркою Ісландії домовилися про реабілітацію поранених воїнів і допомогу в розмінуванні країни. Вільний світ має все, щоб захистити людей і їхнє життя. Він також має можливість і потугу військову. Це те, що необхідно для забезпечення миру. Ефективні санкції проти Росії, зупинення російського тіньового танкерного флоту, який фінансує путінську агресію, і надання всього необхідного озброєння нашим солдатам – це все інструменти, які наближають справжній мир. Я прошу вас продовжити розбудовувати все необхідне спільне і національне виробництво, яке забезпечує свободу. Засоби протиповітряної оборони, зброя, мікрочипи – усе це має значення. А ще президент України не виключає, що другий саміт миру відбудеться в Індії, бо прем'єр цієї країни Нарендра Моді має важелі впливу на Путіна і може сприяти закінченню російської агресії, блокуванням її економіки, енергоресурсів і оборонно-промислового комплексу. Також Україна попросила прем'єр-міністра Індії посприяти поверненню українських дітей, яких насильно вивезли до Росії. Задля цієї мети пан Моді цілком може зателефонувати Путіну особисто, наголошує Володимир Зеленський. То у чому сила Індії і чи дійсно вона здатна пришвидшити закінчення війни? Олена Чернякова розкаже про це. Індійський нейтралітет. Як поєднує собі заклики до миру та візити до того, хто цей мир зруйнував? Дозвольте мені від щирого серця подякувати вам за вашу дружбу, за вашу теплу гостинність. Та чи готова Індія не заявами, а ділом прошвидшити мир в Україні? Подзвонити Путіну і сказати, хто він такий, і змусити його повернути дітей? І чи справді зацікавлена у проведенні другого саміту миру? Ми поки що не бачили офіційної відповіді від Нью-Делі. Зараз не епоха війни. Дипломатія та діалог – ось що дасть мир. Це слова прем'єр-міністра Індії. Їх декларує на усіх міжнародних майданчиках світу. Але у цій війні Індія обрала нейтралітет. Хоча перший дзвінок і перший візит під час повномасштабної Нарендра Моді здійснив все ж до Путіна в Росії. Між ними давні хороші відносини, але й вони дають тріщину. Головна причина криється саме у війні, на яку Росія навіть чоловіків з Індії вербувала. Переманювати наших громадян і потім їх постачати як гарматне м'ясо на кордоні з Україною. І ми отримали 4 смерті. І багато людей ошукали. Це теж було дуже велике обурення всередині Індії.
В Індії роками працює російська пропаганда. З екранів телевізорів мовою хінді, говорять пропагандисти російського каналу Russia Today. Тоді як з Україною відносини між урядами покращилися лише, наскільки б суперечливо це не звучало, завдяки війні. 23 серпня прем'єр-міністр Моді вперше в історії приїхав до Києва. У делегації разом із ним прибули голова МЗС та радник з безпекових питань. Понад дві години говорили із Володимиром Зеленським за закритими дверима. Левову частину розмови присвятили саме війні. І як її завершити справедливим миром для України? Чому Моді начебто хотів допомогти? Індія готова зробити свій проактивний внесок у всі ті зусилля, які докладаються для досягнення миру. І я особисто, як друг, якщо зможу, то дуже хотів би відіграти цю роль у мирному врегулюванні. Днями в інтерв'ю індійському ЗМІ президент України заявив, що голова уряду найбільш чисельної країни світу справді може вплинути на завершення війни, як блокуючи можливості агресора вести цю війну. Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу. Натомість, поки уряд Індії радше фінансує військову машину Кремля, вдвічі збільшивши закупівлю сирої нафти з Росії, коли та упала у ціні через західні санкції. Щоправда, за це Індію не засуджує Захід, адже ціни на бензин – те, що хвилюють виборців в усьому світі, а відтак і їх політиків. Тобто є така загальна картина, в якій Захід голосно говорить про санкції, але тихо, набагато що погоджується. А Індія говорить голосно. Каже, що ні, ми от з цієї причини не будемо цього робити, тому що ми не хочемо йти проти своїх людей і своїх інтересів. Паралельно Індія виступає за територіальну цілісність та суверенітет України, про що Нарендра Моді наголошував у Києві. Вони офіційно не постачають зброю напряму Україні, але підтримують гуманітарно. Надали вже 16 пакетів. А ще їх цікавить співпраця у сфері оборонних промисловостей, про що буквально цієї суботи говорили дві делегації у Києві. Що зараз цікаво було б Індії, то це дрони, тому що Україна є передовою державою у світі в цій сфері. Причому для Індії безпілотники були б цікаві, дрони, безпілотники були б цікаві не тільки в військовому контексті, але й навіть того ж сільського господарства. А Києву важлива дипломатична вага Індії на глобальному півдні. Тому Нью-Делі у так званому шорт-листі тих країн, які могли б провести другий саміт миру. У Індії зараз є чудовий шанс для того, аби підвищити свій імідж серед країн, в першу чергу, глобального півдня, але й у світі, на світовому рівні загалом, за рахунок мирних ініціатив, за рахунок миротворчої діяльності. Індія стала б непоганим варіантом, куди приїхали б і демократії, і автократії, але є одне але, ім'я якому – Китай. Скоріш за все, китайська делегація в Індію не приїде. І це не пов'язано буде з Україною чи з Росією. Це буде пов'язано виключно з двосторонніми китайсько-індійськими відносинами, які залишаються відносно напруженими, хоча й стабільними. І врешті досі не зрозуміло, чи хоче Нарендра Моді по-справжньому підготувати цей саміт. Президент України неодноразово казав, його проведення можливо тільки на основі української формули миру. А Індія й досі не підписала фінальну декларацію за підсумками першого саміту у Швейцарії. Але до миру знову закликали. Буквально нещодавно у Казані на саміті з Путіним. Тож другий саміт миру в Індії – питання усе ще дискусійне. Для того, щоб Індія стала таким посередником, треба згода обох сторін. Тобто треба, щоб і Росія погодилася, і світове співтовариство. Та зараз позиція Індії відносно Путіна може змінитися. Через залучення до війни солдатів з Північної Кореї, що у перспективі загрожує безпеці в Азії. І буквально підтверджує те, що Україна говорить роками. Попри усе, Кремль хоче наступати далі. Перші виплати у межах 50-мільярдного кредиту, схваленого Великою сімкою за рахунок прибутків від заморожених на Заході російських активів, Україна має отримати вже до кінця року. На що підуть гроші від однієї з найбільших фінансових перемог, здобутих Україною від початку повномасштабної війни? Анна Грішина розкаже.
Деталі надання Україні кредиту на 50 мільярдів євро погодили лідери країн Великої Сімки. За ініціативи італійської прем'єрки Джорджі Мелоні від літа виділення позики блокувала традиційно Угорщина. Але у ЄС віднайшли механізм, як обійти вето Орбана. Кредитні кошти будуть розподілятися кількома каналами для підтримки держбюджету України, військової допомоги та відбудови інфраструктури. У відповідності до законодавства та правової системи країн Великої Сімки, наша ціль – розпочати виплати до кінця року. Зі спільної заяви лідерів країн Великої Сімки. Позику Україна отримуватиме частинами протягом 3 років із 50 мільярдів, 20 – європейська частина, решта – США, Великої Британії, Канади та Японії. Повертати кредит Київ буде за рахунок прибутків від заморожених на Заході активів російського Центробанку. Вони складають близько 3 мільярдів євро на рік, тільки у ЄС. Це ще один історичний момент. Минулого тижня рекордна більшість – 518 парламентарів. Європарламенту проголосували саме за виділення 50 мільярдів євро допомоги Україні. Цим голосуванням ми надсилаємо дуже сильний сигнал про те, що ми використовуємо прибутки від російських заморожених активів для України. Тому що агресор має і буде платити за завдану шкоду. Слава Україні! За рахунок російських активів Україна отримає стабільне трирічне фінансування і фактично нічого не має повертати зі своєї казни кредитора. Крім того, додаткове фінансування Києву виділять МВФ, Світовий банк, а також Європейський банк реконструкції та розвитку. Усі позики довгострокові та надаються під номінальну відсоткову ставку, тобто без урахування інфляції. І ці кредити Україна теж не віддаватиме. Їх також покриють прибутки від російських активів. Фактично для України це безповоротна фінансова допомога, адже ані країни ЄС, ані США не збираються розморожувати російські кошти, допоки Москва не компенсує завдані війною збитки. І хоча вже понад рік Угорщина блокує будь-які виплати Україні, держави Євросоюзу знаходять альтернативу, як надати допомогу Києву в обхід Будапешта. З Брюсселя Анна Грішина, «Ми Україна». Марафон «Єдині новини». Верховна Рада сьогодні затвердила укази президента про подовження дії воєнного стану і строку загальної мобілізації ще на 90 днів, до 7 лютого. А ще ухвалила законопроєкт про вдосконалення роботи МСЕК. За ним можна буде брати участь у її засіданнях онлайн. Щоб встановити свою інвалідність, не треба більше бути присутнім особисто. Це робитимуть за документами. Висновки МСЕК вноситимуть до електронної системи охорони здоров'я, щоб спростити доступ лікарів до даних, зробити процес прозорим і швидким. І систему МСЕК мають розділити на комісії першого, другого та інших рівнів. Однозначно, це не реформа МСЕКу. Ми надіємося, що це буде першим кроком стимулу того, щоб уряд нарешті виконав доручення РНБО щодо ліквідації і створення нового органу, який би не затримував справи. І Рада дала добро Володимиру Зеленському звільнити генпрокурора Андрія Костіна. Постанову про його звільнення, внесену президентом, зареєстрували напередодні. За сьогодні голосували 255 депутатів, а перед тим відставку Костіна підтримали у правоохоронному комітеті парламенту. Заміну Костіну поки що не призначили, тож виконувати обов'язки буде його перший заступник Олексій Хоменко. Станом на сьогодні вже маємо 721 підозрюваного, 514 обвинувачених, 133 воєнних злочинця засуджено. Завдяки системній взаємодії Офісу Генпрокурора з МКС видано історичні перші ордери на арешт Путіна та Львова і Білової. А згодом ще 4 ордери на арешт вищого військового керівництва Росії. Нагадаю, у відставку Андрій Костін подав одразу після засідання РНБО 22 жовтня, де йшлося про численні ганебні справи корумпованих членів МСЕК, зловживання комісії і отримання державними посадовцями фальшивих інвалідностей. Президент тоді наголосив, що має бути персональна відповідальність, у тому числі політична, особисто генпрокурора. І Костін зробив заяву, що він згоден із президентом.
І це ще не все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Далі буде ось про що. Унікальна операція в Охматдиті. Шестимісячному Матвію пересадили печінку. Такого в Україні ще не робили. Як малюк почувається нині? У нас єдиний шанс був – це трансплантація, щоб ця дитина вижила. В Україні починається опалювальний сезон. Їм розкажемо порядок отримання субсидій і додаткову виплату для тих, хто опалює своє житло дровами. Дочекайтеся. За 7 днів до голосування за нового американського президента обидва кандидати на цю посаду, і демократка Камала Гарріс, і республіканець Дональд Трамп, йдуть буквально нога в ногу. Перегони є надзвичайно конкурентними, тож за так звані хиткі штати боротьба триватиме, фактично до останнього моменту. За того, кого бачить своїм наступником, вірніше за ту, бо жодного секрета тут немає, уже проголосував Джо Байден, відстоявши перед тим 40 хвилин у черзі. В умовах критичної залежності від американської підтримки рахує дні до 5 листопада і Україна. То яка ситуація за тиждень до історичного в усіх сенсах голосування? Юрій Гула розкаже. Це Madison Square Garden – одна із найвідоміших арен у США. Щотижня тут проходять концерти, грають баскетбольні і хокейні матчі. Але напередодні ця арена знову ожила як політична сцена, чого не було вже понад 20 років. Саме тут Мерлін Монро співала «Happy Birthday» Джону Кеннеді, з передвиборчими обіцянками виступали Клінтон та Буш, а тепер шлах у своєму рідному місті зібрав 45-й президент США. Квитки на Трампа американці розкупили усього за 3 години. Зал, який уміщує 20 тисяч, набився під зав'язку. Тож його прихильники стояли на вулиці і ловили кожне слово з екранів телевізора у центрі Нью-Йорка. Напередодні республіканці поставили крапку у питанні членства США у НАТО. Кандидат у віце-президенти політсили Ді Венс заявив, країна залишиться в альянсі у разі обрання Трампа. Ба більше, той зацікавлений у міцному військовому блоці. Уже зі сцени у Нью-Йорку головний республіканець говорив про більш насущні теми, що зупинить зростання злочинності в країні та в перший же день після перемоги розпочне масову депортацію нелегальних мігрантів. Роботу суперниці на посту назвав ганебною, а її IQ низьким. Вона наче катастрофа, яка зруйнувала усе на своєму шляху. І зробити її президентом було б ризикованою грою із життям мільйонів людей. Вона втягне нас у Третю світову війну. Наступного вівторка ви повинні встати і сказати Камалі Гарріс, що ви зробили жахливу роботу. Ви зруйнували нашу країну. Камала, тебе звільнено. Забирайся геть. Камала Гарріс у відповідь охарактеризувала Трампа як егоїста. Хоч і мітинг у Філадельфії був менш численним, але, як пише тутешня преса, куди важливішим, адже цей коливальний штат може вирішити долю президентства. Він зосереджений на своїх образах, на собі та розколі нашої країни. І це в жодному разі не зміцнить американську сім'ю, американського робітника. У перший день на посту він сидітиме в овальному кабінеті, працюючи над списком своїх ворогів. Якщо мене оберуть президентом США, то я працюватиму від імені американського народу над списком своїх справ. За лічені дні до виборів Гарріс вирішила пустити у дію важку артилерію. Аби завоювати симпатії молоді та жінок, вона залучила відомих співаків та голівудських акторів. Емінем днями зачитав її підтримку реп, агітували за демократку Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. Як показують останні цифри загальнонаціонального опитування, кандидати мають майже рівну підтримку. Гарріс випереджає Трампа лише на 1%, що є у межах статистичної похибки. Схожі рейтинги і у мінливих штатах, де лідер змінюється майже щодня. Допомогти віце-президентці напередодні спробував Джо Байден. Він проголосував достроково, принісши бюлетень особисто на дільницю. Але черга із бажаючих там розтягнулась на сотню метрів. Стояти на вулиці президенту довелось 40 хвилин. Прикладу Джо Байдена уже наслідували 41 мільйон американців, а це майже чверть усіх виборців. Такого ажіотажу до голосування у США не було давно, відзначають соціологи. І разом з тим ламають голову, чи повернеться Дональд Трамп у Білий дім, чи господарку
якою стане перша жінка в історії США, це увесь світ дізнається уже рівно за тиждень. Із Нью-Йорка Юрій Гулами, Україна Марафон. Єдині новини. Непереливки було цієї ночі росіянам у місті Мігіон Ханты-Мансийського округу. Там у рамках операції Головного управління розвідки України згоріла будівля місцевої мерії. На першому поверсі вибили вікна і залили всередину будівлі напалм. А після того зателефонували на гарячу лінію ФСБ про замінування. Ну і поки росіяни перевіряли цей дзвінок, пожежників до будівлі не підпускали, тож багато приміщень встигло вигоріти включно із 5 поліцейськими автівками. У рамках гібридної війни ГУР чи не щодня усіляко дестабілізує військові і політичні структури країни-агресорки на її власній території. У іншій частині ворожої території невідомі безпілотники атакували Гудермес. Це в Чечні, за 1500 кілометрів від українського кордону. Удар було здійснено по російському університету спецназу, що готує бойовиків для війни в Україні. Унаслідок удару з неба спалахнув дах однієї з будівель військового закладу. Від початку повномасштабного російського вторгнення на його базі підготували майже 20 тисяч вбивць, спрямувавши їх на війну в Україну. Потужні вибухи лунали і у тимчасово окупованому Луганську. Момент прильоту потрапив на відео, ну а стовп диму було видно із різних частин міста. Ймовірно, прилетіло і почало потужно детонувати на складі артбоєприпасів російської 123-ї окремої мотострілецької бригади. Саме там ворог зберігав снаряди, які потім постачав на лінію зіткнення. А ось у тимчасово окупованому Криму російські вояки отримали 2,5 тисячі земельних ділянок. Та кримську землю обіцяють не тільки військовим із кримською пропискою, а й будь-кому, будь-якому російському найманцю, який підписав на території Крима контракт із Міноборони Росії. Київ каже про приховану у такий спосіб мобілізацію до окупаційного війська. А експерти наголошують на витисненні місцевих, у тому числі кримських татар, і кремлівські стратегії примусової зміни демографії Крима. Деталі знає Ельвіна Сеїдбулаєва. В квартирі 3 кімнати, а в будинку там більше. Це оселя Наталі в окупованому Криму. З міркувань безпеки не показуємо обличчя жінки та змінюємо голос. Вона вже 10 років живе в Києві через окупацію півострова Росію. У Криму активно виступала на проукраїнських акціях, з окупантами не співпрацювала, від російського паспорта відмовилась. Майно за окупаційним законом не переоформлювала, залишила її родичам і виїхала в Київ. Але от нещодавно до будинку навідалися невідомі. Сусідам представлялися співробітниками якихось органів місцевих, там окупаційних, і цікавились, як давно ми там не проживаємо, кому належить будинок. А кілька тижнів тому, ймовірні російські спецслужби завітали і до квартири, яка також належить Наталії. Сказали, що ця квартира має бути переоформлена, і там залишили номер телефона людям, які там проживають, і пропонували навіть їм вступити в якусь таку змову, що вони їм дадуть трошки грошей, але щоб вони виїхали звідти, звільнили квартиру, бо нібито ми їм винні якихось там, маємо перед ними якийсь борг. Звісно, що ніяких боргів ми не маємо. І нещодавно кримчанка дізналася, що в її квартири знайшовся новий власник. Переоформили на якусь фізичну особу, там, яка зареєстрована в місті Севастополь. Є дані цієї особи, але не зрозуміло, ну, що це взагалі за схема. Люди, які приходили, вони представлялися співробітниками якоїсь окупаційної структури. Окупанти на півострові почали активно вилучати майно кримчан, громадян України, які через окупацію виїхали на підконтрольну Україні територію. Їх ціль – виявляти таких українців, націоналізувати їх майно, а потім передати оселі росіянам, переважно військовим. І це вже не перша хвиля зазіхання на українське через путінську програму, яку продовжили до 2030 року. На першому етапі, перший етап почався у 2015 році, будували житло в першу чергу для
військовослужбовців, це перетворення на так звану військову базу Крима. Другий етап – це стосовно виділення землі так званим учасникам СВО, фактично тим, хто бере участь в війні проти України в будь-яких регіонах Російської Федерації. А це заселення Криму, ну, таким різко проросійським контингентом, сказав навіть імперським. Щоб заселяти туди росіян, позбуваються українців, зрадників і окупантів, мотивують фінансово і роздають їм землі, чужі землі. Спочатку змушують підписати контракт, а далі стають у чергу на житло. Майже 10 тисяч так званих учасників, те, що вони називають спеціальної військової операції, вже стали на чергу, очікується пік роздачі кримської землі з березня 2025 року. Вони і зараз роздають. Відвели ще великі масиви земель. Кремль усвідомлює, що рано чи пізно російські війська підуть з Криму. Але пішовши з Криму, вони намагаються там залишити мільйон і більше своїх агентів, яких вони зараз укріпляють. Аби не згодних замінити лояльними. Спочатку таку політику застосував Радянський Союз, а тепер продовжив Путін. Звозять одних і тут же проводять політику максимального цілеспрямованого такого переслідування місцевих людей, в першу чергу кримських татар, етнічних українців, щоб вони покидали. Тут ще паралельно оголошують примусову мобілізацію, і тому оце покидання Криму, вимушене покидання, бо люди не хочуть воювати в бандитській армії і тим більше вбивати своїх співгромадян. Путінська політика заміщення населення українців на росіян вже поширюється і на інші тимчасово окуповані території України. Це однозначно є воєнним злочином, бо міжнародне право забороняє державі-окупанту здійснювати незаконне вилучення цього майна у громадян України, у цивільного населення, яке перебуває на такій території. Та кількість земельних ділянок, яка декларується окупаційними адміністраціями як така, що буде видана учасникам або членам родини СВО, її просто немає такої кількості на території Криму. Тому, напевно, вони вирішили йти іншим шляхом відбирання тих об'єктів нерухомості. То, що повернути своє майно, будь-то земельна ділянка, будинок або квартира, юристи радять фіксувати злочин, який чинять окупанти. Потрібно до наших правоохоронних органів звертатися, щоб фіксувати. Запрацював міжнародний реєстр збитків, МВС, і до нього також потрібно громадянам про такі всі факти повідомляти. І третій момент – функціонує Європейський суд з прав людини, куди також можна звернутися. Але чи виконує Росія рішення Європейського суду? Навряд. Тож повернути своє майно на тимчасово окупованих територій можна, але лише після деокупації. Але при цьому потрібно мати всі документи для компенсації майна. Ільвіна Сидбулаєва, Костянтин Цернок та Роман Гребельник. Ми – Україна, Марафон, єдині новини. По всій Україні газівники в особливій роботі. Триває технічне обслуговування багатоквартирних будинків, простіше кажучи, перевірка і ремонт труб. Перші рахунки українцям уже надійшли. Як часто ми будемо отримувати такі платіжки і чому це важливо для нашої безпеки? Влада Цимбаленко розкаже. Нові платіжки такого зразка з цієї осені вже почали приходити українцям. За що ж їх отримують? Це плата за технічне обслуговування газових мереж багатоквартирних будинків. Таке собі газове ТО. Перевірили та обслужили, аби уникнути витоків газу. Людина сплачує за перевірку на герметичність, за ліквідацію всіх витоків газу по системі, за спрацювання всіх запірних пристроїв, а це є одним із інструментів безпеки, і фіксацію недоліків, які були виявлені і усунуті під час робіт. І це важливо, адже витоки газу під час таких перевірок фіксують мало не в кожному будинку і десятками, розповідає головний інженер Білоцерківського управління Київської філії газмережі. Станом на вересень місяць ми провели технічне обслуговування 203 житлових багатоквартирних будинків, в тому числі і висотні, і двох-трьох поверхові, одноповерхові. І віднайшли 2900 витоків газу. 2900 – це в середньому по 10 витоків на кожен будинок. Фактично, газівники перевіряють і обслуговують мережі будинку. І перевірка ця вкрай важлива. Спершу перекривають газ.
Ні, все тут, до фіксатора. Зараз було відключене газопостачання на будинок цією запірною арматурою. Далі газопровід перевіряють на щільність. З часом трохи крани пересихають, там пересихає смазочний матеріал, бувають витоки. Про обмилювання, воно надувається, зразу видно. І можемо ми усунувати методом там підтяжки, затяжки, змащування приладів. У цьому будинку витоків газу немає. Утім, це, скоріш, виняток. Тетяна – голова одного із ОСББ на Київщині. Розповідає, в неї у будинку під час перевірки витоку газу виявили, але все одразу полагодили. Витоки знайшли над козирьком у будинку. Два крани ми, коли було ТО, вони його визначили, що там утечка є. Всі довольні тим, що у нас зараз воно все під контролем. То, що ми його контролюємо, люди контролюють в квартирах, а ми контролюємо те, що у нас є в загальних місцях користування і навні будинку. Обслуговування газових мереж у багатоповерхівках зачекалися, адже до цього через юридичні прогалини їх не проводили роками. І тільки у вересні торік Міністерство енергетики затвердило наказ про технічне обслуговування. Тож нині перевірок дуже багато, зокрема на Київщині. Останніх 6 років не було врегульоване питання щодо технічного обслуговування багатоквартирних будинків. Саме цими нормативними документами воно стало урегульоване. По всій Київській області вже проведено більше, ніж 2200 будинків. Проводити таке техобслуговування не потрібно часто. Якщо будинку менш як 25 років – раз на 5 років, якщо 25 і більше – раз на 3. Відповідно, і платіжка буде надходити один раз на 3 або 5 років. І сума невелика. Наприклад, у будинку Тетяни 212 квартир. Сума за газове ТО – 24 тисячі. Фактично, це 113 гривень з квартири. І їх ви сплачуєте за свою безпеку. Це не третя платіжка за газ, це платіжка за безпеку. Ми упереджаємо небезпеку, яка може трапитися при використанні газом побуті. От, і так як по квартирах по самих люди то можуть звернути увагу, що їх щось там не гаразд із якимось газовим обладнанням, можуть визвати і спеціалістів, можуть визвати і аварійну службу. А зараз ТО ми проводимо технічне обслуговування, проводимо газопроводів іменно безпосередньо спільного сумісного використання, які кожен бачить, але ніхто на нього не звертає увагу. Окрім планових робіт з ТО, українські газівники продовжують дбати про працездатність розподільних мереж у цілому. Найбільше роботи в прифронтових регіонах. З початку року фахівці газмережі ліквідували понад 1400 аварій, пов'язаних із воєнними діями. Завдяки оперативній роботі газівників, наголошує очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов, газ повернули 58 тисячам домогосподарств. Завдяки оперативній героїчній роботі наших фахівців природний газ попри війну залишається єдиним гарантованим джерелом енергії. Наші фахівці накопичили достатній рівень аварійних запасів. Тож у разі обстрілів мереж у нас буде чим їх замінити чи відремонтувати. Газівники працюють цілодобово, аби газопостачання було безпечним і безперебійним. Ми дуже вдячні їм за самовіддану роботу і пишаємось своїми співробітниками. Влада Цимбаленко, Максим Хлопотов, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Ціни на будматеріали зараз непідйомні, а нові вікна і покрівля – то взагалі дефіцит, кажуть українські волонтери, які відбудовують понівечене окупантами житло. Бо тільки за день окупаційна армія руйнує в Україні більше сотні осель. На Харківщині знайшли вихід. Там у хід ідуть вживані будматеріали. Звідки їх везуть і наскільки якісні такі ремонти, знає наша Ірина Антонюк. Це партія вживаних вікон із Швейцарії. Щойно її привезли. Люди самі почали підбирати собі необхідний розмір. Його можна обрати, так? Так. О. Такі буде десь 1,85 м. Пан Михайло з Дергачів під Харковом розказує, що після удару в будинку вилетіли вікна, а купити власним коштом нові зараз родина не може. Вони в гарному стані. Деякі є помарки, там можна його зашпаклювати, лаком скрити, і воно все дуже гарне буде. За розміром підібрали ті, які вам треба? Трішки більше, прийдеться розширити пройом. Ну, за такі гроші це
гроші. Копійки. За одне вікно управлять символічну суму до 300 гривень. На складі можна підібрати не тільки вікна, а й інші дрібниці для ремонту. Зустрічаємо тут ще й родину Поваляєвих – Катерину та Валентина. Ми зараз оце ж взяли два вікна, уставимо. Іра, два вікна якраз жив качанерку вставили. Нам не хватало, ми вже раз були. І ось, звичайно, зайшли, побачили витяжка. А в нас у доміку нема витяжки, тобто що нам поставили. Ми вже розповідали про цю родину. Минулої зими благодійники встановили їм модульний будинок замість зруйнованого. Але дрібниці Поваляєви дороблюють самі. Домік у нас не розчитано було домік. І витяжки немає. А без витяжки ж плохо дуже. Ви ж розумієте, що як жориш що-небудь, все ж... Будинок працює повністю на електриці, але через обстріли світла у Прудянці може не бути і по 5 днів, розповідає пан Валентин. А зараз окупанти гатять по селу чи не щодня. Нас поставило просто сама життя таке положення, що нам без дров'яного котла не перезимувати. Понимаєте? Я з старої розбитої хати витащив цей котел, провірив його під давлінням. Да, він там був деформірований, підварили, відремонтував, поставили сюди. А щоб котел не стояв на дворі, зробили прибудову до модульного будиночку. І вікна стали в нагоді. Ми не змогли на свою пенсію 2700, вона 2700, я дозволить собі такі вікна. Ми дуже довольні, дуже добре. Спасибо большое добрим людям, що підмогли. Організаторка проєкту Анна Прокаєва задовго до повномасштабної війни запустила екохаб. Там, наприклад, сортували відходи та створили крамничку вживаних речей. Але зараз вийшли на новий рівень. Вчать людей і допомагають повторно використовувати цеглу, дерево і вживані вікна. Ми хочемо зберегти ресурс і надати йому друге життя. І водночас, звісно, надати можливість людям у простий спосіб відновити своє житло. Тому що на сьогодні відновити з нуля будинок – це просто нереально. Пані Анна зазначає, що з вікнами, до прикладу, їм допомагають благодійники з-за кордону. Але дуже багато речей привозять на склад і самі харків'яни. Вживані душові кабіни, фарбу або інші дрібниці, що залишилися після ремонту. І все це розбирають моментально ті, кому зараз так необхідна допомога. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Перші українські міста, як от Львів чи Бровари, вже почали опалювальний сезон. Відзавтра почнуть опалення в столичних оселях, ну і щодня до них доєднуватимуться й інші українські міста, населені пункти. Тож ми хочемо розказати про порядок отримання субсидій і додаткову виплату для тих, хто опалює своє житло дровами. Як це відбуватиметься цієї зими, Вікторія Дмитренко знає. В Україну йде чергова воєнна зима з часу повномасштабного вторгнення. Опалювальний сезон щойно розпочався, а українці вже рахують гроші за комірне. Чекають субсидій та діляться своїми порадами, як зекономити на комуналці. Я ось зараз кип'ячу на газу 3 літри води і 2 бутилки ложу під одіяло, нагрію постіль, а тоді лягаю. Тож як заощадити в холодну пору року та хто зможе отримати державні кошти на обігрів? Розпочнемо з субсидій. Наразі більше мільйона українських сімей отримує субсидії. Та вже наступного року кількість таких домогосподарств може поменшати на 400 тисяч. Тож як працюватиме система субсидій? Ми орієнтуємося, що це буде приблизно 500 тисяч родин, які отримують таку додаткову виплату від держави. Єдині підстави, ще там критерії для отримання такої підтримки – це те, що з фінансової точки зору ви самі, як родина, не здатні оплачувати такі послуги. Тобто допомогу нараховують родинам, які витрачають на комуналку понад 15% загального доходу. Важливий момент – тим, хто отримував субсидію раніше, її перепризначать автоматично. Тобто звертатися нікуди не потрібно, але за умови, якщо у вас за рік нічого не змінилося. Ні склад родини, ні доходи, ні прописка. І нагадую, хто може залишитися без виплат. Боржники за комуналку, ті, хто мають депозити на 100 тисяч гривень або щось купили на понад 50 тисяч, власники нових машин віком до 5 років або кількох автівок до 15 років. Та окрім субсидій на зиму, отримати можна додаткову державну підтримку на тверде паливо. Українці, які не мають опалення, вже другий рік поспіль можуть оформити субсидію або пільгу на дрова. В чому різниця?
Якщо ми з вами говоримо про субсидіантів, то в даному випадку дрова в нас будуть в обсязі 7,41 тонна дрів. А якщо ми будемо говорити про грошовий еквівалент, то це в нас буде 16 234 гривні. Ще одна категорія – пільговики. Зможуть отримати трохи більше 6 тонн деревини. У грошах це 13,5 тисяч гривень. Загалом розмір допомоги розраховується індивідуально, залежно від рівня доходів, і максимально може сягнути до 21 тисячі. Тож хто та скільки отримає? 100% компенсацію отримають особи з інвалідністю війни. Учасники бойових дій – 75%, учасники війни, сім'ї померлих, загиблих ветеранів війни – 50%. Стільки ж можуть отримати багатодітні родини. Чи отримують безкоштовні дрова інші категорії українців? Торік таку можливість мали жителі території, що прилягають до зони бойових дій. Чи буде подібна видача дров цього року? Поки що невідомо. І детальніше про тих, хто вже закупився дровами за свій рахунок. Господар Ярослав вже розібрав машину дров на зиму. Каже, обирав ще влітку. Уся деревина легальна та чіпована. Ціна, каже, плюс-мінус не змінилася від 1000 гривень за куб. Дуб дорожче, сосна дешевше. Але за його підрахунками таке вкладання вигідніше, ніж платити за газ. Це буде коштувати десь в районі 900 тисяч гривень. А якщо опалювати будинок через того газу, це буде в районі десь 4-5 тисяч гривень на місяць. Плюс, якщо ще будуть холода, сильніші морози, це буде ще дорожче. Звісно, в кожного своя математика, кажуть українці, з якими я поговорила. Хто має економний котел, палить газ, а хтось бачить вигоду у дровах. Головне, кажуть, завчасно підготуватися до холодів та не боятися сільської роботи. Перевага дров в тому, що тепло дуже швидко набирається. От, а не перевага, ну що треба рубати їх, треба злажувати де-то. Звісно, воно то важкувато, ну, треба вміти просто, та і все. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Матвію 6 місяців, і кілька тижнів тому медики Охматдиту пересадили йому печінку. На рахунку хірурга Олега Годіка вже близько 70 операцій, але така уперше, бо Матвій – наймолодший пацієнт за всю історію української трансплантації. Донором для Матвійка стала мама Катерина. Найскладніший етап вже минув, нині малеча із мамою вже готуються до випуску і нового життя. То як все відбувалося, знає Дар'я Цесарук. Привіт. Ти ж вас так багато. У свої 6 місяців Матвій тримає голівку та має аж 2 нижніх зубчики. Вони прорізалися уже після операції. 3 тижні тому йому тут пересадили печінку. У нас в основному зараз перев'язки роблять. Тут у нас стоїть трубка на жолоч. Швидше заживають, тому Катерина одягає сину післяопераційний бандаж на животик, щоб той підтримував його внутрішні органи. У неї такий же. Вона стала Матвію донором. Кстати, довго йому ходити? Достатньо. Він народився недоношеним. Стрімкі пологи почалися на 36-му тижні вагітності. Одразу після лікарі помітили, що шкіра у немовляти жовтувата. І з часом краще йому не стає. Після всіх обстежень нам сказали, що у нас аномалія. У нього 4 селезінки, немає жовчного. В печінці і немає жовчних шляхів. І жовч вона вбиває печінку і розвивається цироз. Ця вада була діагностована, на жаль, в запізні сроки. У нас єдиний шанс був – це трансплантація, щоб ця дитина вижила. Матвія везуть з Мукачева до Києва. Він у вкрай критичному стані. Його власна печінка уже не справляється. Ми з ним борці від самого його народження і будемо боротися далі. Я себе так налаштувала, бо знаю, що діти все відчувають, тому була на позитиві. Його оперують майже добу. Печінку мами підлаштовують під вагу сина. Для України цей випадок перший і унікальний. Таких маленьких пацієнтів тут іще не було.
частки печінки, яку ми пересаджували, ми беремо у дорослого донора. Під час операції зменшили до одного сегменту, щоб відповідала вазі реципієнта нашого. Такі надскладні операції тут роблять постійно. І навіть коли просто за цими вікнами прилетіла російська Х-101, не припинили. Процес трансплантації і супровіду, він безперервний. І ми повинні, якщо ми беремо за якийсь випадок трансплантаційний саме, то ми його ведемо постійно. І ну, це умова того, що все буде успішно. І ще у серпні його відділення на 8-му було напівпорожнім. Палати по цій стороні потрощило. В уламках обладнання, стіни, стеля. Узагалі не було вікон. Їх іще не поміняли на нові, але зараз уже зашили рами пластиком. Дітки можуть вже приїжджати спокійно до нас. Тепло? Тепло. О, це головне. Світло є, тепло, лікарі на місці. Ми працюємо. Охмадит як працював, так і працює. Скільки ще доведеться так, поки невідомо. До зими Охмадит не відбудують, а лише законсервують. На це піде майже 10 мільйонів гривень. Решту робіт почнуть, ймовірно, вже наступного року. Доти лікування найтяжчих пацієнтів триває навіть попри дірки у стінах чи стелі. Тільки у черзі на трансплантацію нині понад 20 діток. Матвія ж з лікарні вже виписують додому. Ще кілька місяців його обстежуватимуть, аби упевнитися, що все минулося добре. Дар'я Цесарук, Данило Городецький, ми Україна Марафон. Єдині новини. Здоров'я усім нашим дітям. І нехай поруч із ними завжди будуть ті, хто їх любить. І тихої нам ночі. Маємо встояти самі і відстояти Україну.